коли є багато часу, так що не зайнятий, не маєш ніякої цілі. Мій друг дуже любить говорити, людина без захоплення, вона не повноцінна людина. Якщо людина не має якогось захоплення, от, ну, в кожного своє захоплення, правда, якісь хобі, хтось любить там футбол, хтось любить баскетбол грати, хтось просто бігом займається. Я, наприклад, люблю дуже плавати. Ще я люблю плавати в підводному костюмі і з підводної рушниці я займаюся підводним полюванням. І мій друг, оце який каже, що людина без захоплення неповноцінна людина, йому 56 років. Він плаває так, що дуже любить ниряти, там, рибу ловити. Ось він такий дуже от, завжди заряджений енергією, бігає, рухається. Ось тому, як сказав викладач, що багато часу мають люди, тому от різні шкідливі звички приліпляються до них. Ще чому? Чому люди курять, п'ють, наркотики вживають? Які ще можуть бути причини? Хтось залучає це шкідливо. Залучає хтось. Мають багато грошей. Мають багато грошей. Ще. Самотніми і хочуть відчути колектив. Як вип'єш, відразу навіть самотні стає не самотні, так? Може таке бути. В одній школі хлопчик сказав, каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим. Я можу на дискотеку, ну, підійти до любої дівчини, коли вип'ю. А коли тверезий, не вистачає сміливості. Як ви думаєте, це добре, хлопці, дівчата? Дівчата, хотіли, щоб з вами такі хлопці знайомилися? Ні. Чому? Ну чому? Підходить до тебе п'яний хлопець, що ти будеш? Будеш сказати ні і сміятися? Що? Чому? Неприємно. А чому неприємно? Просто так. Тому що він тверезий. Ну, запах який? Перегар, так? А якщо курить, то ще плюється, як верблюд. Оцей, що в Кемал рекламується. Ось, багато різних є таких нюансів. Ну, хтось сказав, каже, якби Бог хотів, щоб ми курили, то замість голови би нам димарь поставили, так? Щоб дим відразу виходив. І ще одна причина, люди можуть бути залежними, так? Людина, здоровий, кремезний чоловік може залежати від маленької цигарки. Може таке бути? Тобто спочатку він хотів цигарку, потім цигарка хоче його. Не може би знайти. Може таке бути? Залежна людина. Люди самі себе вбивають. Ми це всі знаємо, правда, коли курять. Ось. Але є багато людей, які оправдовують це. Вони кажуть, що нема тут нічого поганого. Ну, випити, там, покурити. Ми сьогодні були в першій і в третій школі. Я в першій школі говорив про те, що кажу, ви можете мені хоча б ну, там, 5-10 людей привезти на це місце, які б могли стати і сказати, от, я 10 років пив горілку, я став щасливим. Ну, вони там різні версії говорили, але в кінці кінців вони не змогли доказати те, що вони можуть привезти щасливих людей, які п'ють горілку. Тільки побитих, поломаними руками, поломаними носами і тому подібне. Я думаю, що ви теж таких людей не знаєте, правда, які горілка зробили щасливим, або наркотики. Але я вам можу, друзі, привести на це місце тисячі людей життя, яких руйнував алкоголь, наркотики, цигарки. Дуже багато таких людей знають. Це одна з причин, чому в Україні так багато дітей сирить, чому так багато різних проблем. Знаєте, 80% вбивств, 80% ДТП, злочинів, які відбуваються в нашій країні, створюють люди, які були в стані алкогольного сп'яніння. І люди просто самі себе вбивають. І така вже склалася культура, що якщо ти не куриш, не п'єш, то ти не крутий, то ти не такий, як всі. І, ну, дуже дивно, коли дивишся, людина наливає отруту і каже, випий зі мною за здоров'я. Ви бачили таке? На пляшці пише, шкодить здоров'я, і він каже, випий зі мною за здоров'я. Бачили таке? От, ви бачили електричний щит? Що на ньому пише? Не підходь, бо вб'є. Ви бачили людину, яка би підійшла до електричного щитка, відкрила його, засунула туди свою руку і так, о, як добре. Як добре. Бачили таке?
Я не бачу. Але кожного дня ви можете побачити на вулиці людей, які заходять в магазин, платять гроші, купують отруту, самі себе вбивають і платять за це гроші. А якщо це робить молодь, то ще й батьківські гроші. Людина, яка курить і п'є, вона схожа на людину, яка вилізла на дерево, сіла на гілку, взяла пилку і ріже ту гілку, на тій сидить. Ріже. І є люди, які кажуть, я п'ю, але тільки по праздник. От виліз на дерево, зрізав гілку, на якій сидів, впав і каже, я рідко так роблю, тільки по праздниках, сам себе вбиваю. Розумієте? От кажуть, що от на свято горілка вже стає якась свята, я не знаю, вже от можна на свято випити. От де логіка, я не розумію, свято потрібно дійсно, ну, якщо таке християнське свято, потрібно якось навпаки вести благочестивий спосіб життя, соглядати якийсь піст, молитву, а люди навпаки на свято нап'ються, під лавками лежать, так? Ну, розумієте? Де логіка? На свято треба напитися. І сьогодні молодь живе таким стандартним життям. Прийшов додому, там сів на свій улюблений диванчик, включив свинку Пепе. Що ви ще дивитесь? Фіксики, Баранчик Шон, Губка, Сімпсони, Лунтики, Шмунтики, Фіксики, Дріксики. Що ви ще дивитесь? Коротше, багато ви чого дивитесь? Що там, якийсь бізнес серйозний? Що продаєш? Мілич? На сланду Олик? Олик? Щось купляєш? Продаєш, так? Ну, якщо серйозний бізнес, то можеш сидіти. Якщо щось серйозне, може колись нас згадаєш, не забудеш, підтримуєш нас. Добре. Фіксики, шміксики, дріксики, так? Ми говорили. Так. А потім цей пластмасовий ящик каже, а зараз реклама. І кажуть, пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто це агітують, в них бруньків в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і кажуть, напій богів. А потім цих богів поліція під лавками в тереговні збирає, так? А жадібні дяді, кожен на куртках, на крутих тачках, на наших людях, що? Гроші заробляють, пішують макарончики на вушка. І міро, напій богів. Людина подивилась, побіг купувати. І богом не став, а під лавку впав. Назва пива. Три толстяка, козьол, житейський гусь. От сама назва дуже часто от говорить про майбутнє твоє. Розумієте? Показують в рекламі такий спортсмен, боксер, там рекламує пиво. Ви думаєте, він його п'є? Показують дівчину гарну на бікборді, яка тримає кутову смоктуль, смердючу цигару. І такий гарний манікюр. Яка посмішка на бікборді? Сліпучо-біла. Гарна дівчина. Щаслива, успішна. Поруч може стояти гарний Лексус, машина якась. І молодь дивиться, думає, я так хочу бути. Насправді, які зуби будуть? Йди до любого діда, який палить там 10-20 років. Діду, покажіть свої білі зуби. Протези. А не білі. Тому, друзі, бережіть себе. Боляче дивитися, як сьогодні обманюють наших молодих людей. Багато хто це вірить, багато хто вірить, там, що це от круто, це модно, там, бригада. Там. Тусотки, ми круті. Ну, проходить час, ти стаєш старшим, і ти дивишся на це все і думаєш, як мені соромно, що я так жив. Я це знаю, тому що я в свій час наступив на граблі, я це в кожній школі кажу, тому що діти думають, що цей хлопець взагалі прийшов, щось нам розказує, ну, йому щось заплатили там, чи ще щось, розумієте? Я роблю це безплатно. І я вам скажу, що я роблю це, тому що свій час я наступив на граблі, отримав лоба, виросла куля, фішка. І я приїхав до вас в школу, кажу, друзі, не йдіть цією дорогою, бо наступите на граблі, отримаєте лоба і буде фішка. Є ті, які скажуть, точно правду той Славко каже, а є, які скажуть, а, шановний, готов приїхати до школи.
Хто так думав? Приїхав тут розказувати. Тобто хтось буде вчитися на чужих помилках, а хтось буде вчитися на своїх помилках. Кажуть, що на своїх краще доходить, больніше, але я думаю, що краще на чужих помилках. Тому що, коли я був в школі, до мене теж приходили хлопці, розповідали про шкідливість наркотиків і тому подібного. І я, знаєте, послухав їх, і вийшов за двері школи, і забувся про те, що вони говорили. Я не вживав наркотики, я вам скажу, дякувати Богу, що я не вживав наркотики, але я побачив наслідки того, що робили мої друзі. Тому що в мене була компанія друзів, яка вживала алкоголь, палила цигарки, і з часом відступиш малому, відступиш великому. З часом вони переходили вже на наркотики, на різні таблетки. І я вам скажу, що коли я змінив своє життя і після закінчення школи я сказав своїм друзям, що я не хочу з вами пити, курити, робити зло, то більшість з мене сміялися. Але пройшов час, як ви думаєте, де тепер мої друзі? А? В тюрмі, в труні. Багато з них сьогодні немає живих. Деяких друзів вже по декілька разів в шлюбі, від одного шлюбу діти, від другого, нещасні розбиті сім'ї, алкозалежні люди, наркозалежні люди. Один мій друг від слабоалкогольних напоїв після 9 класу тільки попробував, це вважається ще в 9 класі тільки попробував, і вже через декілька років він перейшов на важкі наркотики, він вмер під передозу, Віталік такий хлопець. Іншого зарізали в нічному клубі, напився, побився, він такий любив побитися дуже, і як вип'є, завжди любив побитися. А другий хлопець достав ножа, його зарізав. Я вам скажу, пройшло 10 років, і тепер я по-інакшому дивлюсь на життя. Якщо я колись сумнівався в тому, що мої друзі з мене сміялись, коли я змінив своє життя і крутили пальцем біля візка, тепер деяких з них я і коли бачу, вони мені... Ну ти молодець, поможи мені вилізти з цього багна. А деяких навіть я бачив, можу з тобою сфотографувати. Розумієте? Час розставив все на свої місця. Вони зрозуміли, що та дорога, яку вони обрали, це була неправильна дорога, і життя їм, їх навчило, вони вже побачили. Але скотитися вниз, правда, згори, як то кажуть, набагато легше, ніж піднятися. Тепер не так легко їм вернутися, змінитися, тому що тіло звикає. Я вам скажу, що от навіть така звичка, як ви стаєте в школу, ви звикаєте. Коли ти стаєш доросліше, якщо тебе робота така, що ти сам собі хазяїн, то важко себе дисциплінувати. Якщо ти можеш собі до 10 спати, до 12, не так легко. Як ти вже знаєш, що тобі там в школу на 7 чи на 8 вже треба встати, ти встаєш. І через 21 день тебе вже звичка. Ти просинаєшся. Я вам скажу, я 2 місяці тому почав бігати зранку, я в 6:50 встаю, і в мене от зараз тільки на 2-й місяць, от я сьогодні, вчора ми до вас приїхали в Тереповлю, і я сьогодні без годинника проснувся в 6:50 сам. Проснувся, ми сьогодні вас з Сергієм бігали на стадіоні, я приїхав сюди, ще, я не казав вам, що в мене є дружина, мої 5 років я одружений, Катя. І ще з нами приїхав мій собака, східноєвропейський вівчар. Йому скоро буде 5 місяців, 14 квітня, ми будемо святкувати, тому всіх вас запрошую. Жартую. Коротше, то я вам хочу сказати, що шкідливі звички набагато легше до нас приліпляються, ніж хороші звички. От встати рано і побігати, я вам скажу, це в вашому віці ніяких проблем в мене там не було, там бігати, ще щось робити. Але вже от чим доросліше стаєш, заставити себе там раніше встати, кудись побігти, щось зробити, ти реально вже борешся з собою. І коли ти перемагаєш себе і ти місяць робиш не те, що правильно, а не те, що тобі хочеться. А хочеться, правда, багато. І ти розумієш, наприклад, що кілограм шоколаду з'їсти не можна, це погано, але тобі дає якийсь швейцарський шоколад, і ти будеш що їсти, не зможеш зупинитися. І тіло хоче одне, але ти розумом розумієш, що треба робити інше. І коли ти вже зламав себе, переміг,
то я сьогодні прокинувся в 6:50 без будильника, собі спокійно пішли, побігали. От, ну, потрібно боротися. І в 6:32. Молодець. І тому боріться з собою, не здавайтесь. В мене є пісня про дружбу. Я співаю пісні, читаю реп. І я б хотів, щоб ви сьогодні з нами разом поспівали.